Опалення у місті бути. Керівники теплопостачальних підприємств Дніпра звітували про підготовку до опалювального сезону. Кажуть, усі роботи наразі виконані, аварійні ситуації обіцяють усунути до вихідних. Тарифи поки залишаються без змін. Постачальники наразі готують документи у Нацкомісію, аби переглянути їх у відповідності із подорожчанням газу. Загальна заборгованість по теплу у місті становить близько 672 мільйонів гривень. Щодо опалення у 82-й школі, де 6 листопада побувала наша знімальна група, коментар директора КП «Теплоенерго» Андрія Клименко. Туда выделены были деньги бюджетные на полную реконструкцию наружных сетей и внутренних сетей. Насколько я сегодня там лично заехал посмотреть, что как, там сейчас выполняются работы, день-два они будут закончены.